Привіт, друже. Ну що ж, вітаю тебе. Сьогодні тобі надійшов третій відео-коуч мотиваційний, який буде знову ж таки заряджати тебе, запалювати. Стараюся це робити не зовнішньою, а внутрішньою мотивацією. Якщо тобі, до речі, попередніх два відео зробили внутрішню мотивацію, яка тепер ще досі в тебе палає, тоді напиши це в коментарях, я буду оцінювати і в подальшому наступних відеороликах я обов'язково це врахую. Також, що ми сьогодні зробимо? Сьогодні ми зробимо цей момент, який тепер ти готовий удосконалювати. Тому що коли ти виписав 10 плюсів, 10 мінусів, ти знаєш, що тобі треба пропрацьовувати, і ти знаєш, що в тебе є вже напрацьоване. Тепер тобі потрібно зробити важливий крок. Важливий крок, який буде рухати тебе вперед. А знаєш, що тебе буде рухати вперед? Це твої однодумці, твоє оточення. Тому що ми, люди, так склали, що ми суспільство. Тобто нам потрібно з кимось синергувати, щоб робити більші поштовхи. Так званий квантовий скачок. Що ж зараз важливо зробити з твого боку? Знаєш, якщо, наприклад, ти займаєшся бізнесом і, наприклад, в твоєму бізнесі є квіти, так піди познайомся з тими людьми, які професійно займаються квітами. Тому що якщо ти займаєшся бізнесом від душі, квіти тобі, значить, подобаються. І ти любиш з ними робити різноманітні такі складанки, так, якби класні букетики. І ти знаєш, що для тебе це насолода, і яку хочеться постійно повторювати. Тому бери і йди до тих людей, які є експертами у квітах, які також є тими експертами, які в бізнесі працюють. Не піти до продавця, який реалізовує квіти, а піти до тої людини, яка в бізнесі, щоб у вас була більш дотична синергія. Якщо ти працюєш у фінансовій сфері, знаходь тих людей, які в фінансовій сфері досягають класних результатів. Знаходь тих людей, які починають свій день так, як ти хочеш його починати. Ти скажеш, де їх знайти, де ті люди? Ходи на ті тусовки, де збираються такі люди. Наприклад, можливо, це якийсь форум, фестиваль, де збираються люди, які в твоїй сфері просто бомбезно розвивається. Наприклад, я як автор книг ходжу на форум видавців. Я як автор настільної гри ходжу на збір тих фанатів, фестивалі називається, так? Фестивалі настільних ігор. Так, там ходять такі люди, з ким можна поговорити, які створюють ігри. І я дуже багато людей вже пізнав, які проводять ігри професійно також в бізнес-сфері. Тому дуже-дуже-дуже необхідно, як кисень для організму, шукати і оточувати себе такими людьми. Та нехай ти не будеш з ними спілкуватися постійно, та нехай, можливо, дехто тобі відмовить, скаже, я не хочу з тобою спілкуватись. Це вже їхні проблеми. Якщо ти візьмеш мінімум 15 людей, з якими ти познайомишся, двоє чи троє, в такий відсоток, буде в тебе постійними товаришами, з якими ти можеш в будь-який момент дзвонитися, поговорити і запалитись. Тому що вони в тій ніші працюють, вони в тій ніші можуть тобі сказати якусь точно рекомендація. Вони тебе можуть підтримати в цій ніші. Тому що якщо ти будеш запитувати людей, які там не розбираються, повір мені, ти швидко спалиш свою енергію. Тому зараз запиши собі, будь ласка, знайти до наступного відеокоучу 15 однодумців в тому, чим ти займаєшся. Якщо ти займаєшся декількома сферами, знайди 15 однодумців для всіх сфер. Я розумію, що дехто фанатично бере всі сфери підряд і каже, я займаюся всім. Вибери основні, які прилягають саме до душі і до розуму, які тобі приносять от задоволення, коли ти стаєш і хочеш цим займатися, не дивлячись ні на що. Тебе якби підкидує з ліжка, ти біжиш, п'єш воду і зразу хочеш займатися тим саме основним. І от те, що ти би хотів кожного ранку робити, от в тій сфері шукай однодумців. Повір, разом ви будете сильними, разом ви будете синергувати. І коли ти знаєш свої плюси і мінуси, тепер ти можеш їх напрацьовувати, дивитися на тих людей, бачити в них плюси, переваги, а в тебе, наприклад, це було мінусом, черпай від них, старайся більше проводити з ними часу, тому що ми впитуємо. Ми склались так, що от з дитинства, коли ми хочемо вижити, ми народилися, ми хочемо вижити, ми копіюємо. Копіюємо батьків, копіюємо тих, хто нам цікавий. От саме в ці моменти ми, в принципі, це розуміємо. Але коли виростаємо, ми кажемо собі, ну як це так, хіба можливо? Побудьте з тою людиною раз, другий, третій, четвертий, п'ятий, і ви будете це притягувати. Ви будете копіювати це. Головне, щоб це в вашій свідомості, просто і підсвідомості, сприймалося дуже-дуже мило. Наприклад, ви дуже хаотична людина, ви хочете бути спокійним. Оточуйте себе людиною, яка спокійна, і ви будете з нею відчувати себе в балансі та спокої. І буде ваш навик такого стресостійкого моменту зростати.
Ось, сьогоднішній відеокулич я буду завершити на цьому. Після того, як ви познайомитесь, напишіть, будь ласка, імена 5 людей, з якими вам вдалося потоваришувати, і після того, як ви потоваришували, вдалося ще раз поспілкуватись. 5 людей, імена 5 людей, якщо хочете, можете описати, чим вони займаються. Це буде цінно не для мене, а для вас, і не для тих, хто прийде і буде читати це. Це робите ви для себе, пам'ятайте. Внизу в коментарях під цим відеокоучем буду чекати саме вашого коментаря. Гарного дня, на зв'язку. Па-па!